Двоколісні коні, яскраві шоломи, дорожні перешкоди. У дитячому парку малеча змагалася за звання найкращого велогонщика. Дивогонка – это мероприятие, которое проходит в Украине уже несколько лет. Его поддерживают более 20 городов Украины. Оно, ну, призвано, скажем так, популяризировать вообще, ну, велотранспорт, да, велодвижение, как бы спорт какой-то. Ну и параллельно это праздник для детей какой-то маленький. То есть, потому что здесь не только сама гонка проходит, но и какие-то мероприятия детские там с подарками, с конкурсами. У дитячих велозмаганнях взяли участь більше 20 юних спортсменів. Серед дітей 5-14 років визначали найвправніших. За умовами змагань учасники їздили між перешкодами. Юні велосипедисти продемонстрували не дитячу жагу до перемоги, дивували своїм запалом та вправністю. Я не буду згадувати наперед. Кожен день після школи катаюсь на велосипеді. Годинки три. Я люблю кататися по парках, по рівних дорогах. Там, де мало людей, щоб було безпечніше. Дітвора чимдушно лягала на педалі. Після подолання щілин, змійок, кола та коридору із гарним настроєм учасники дивогонки подолали фінішну лінію. Пальму лідерства у змаганні вибороли Артем Сторожев – перше місце, Вадим Дорофеєв – друге місце і Даша Дорофеєва – третє місце. Переможців нагородили почесними грамотами та медалями. Організатори кажуть, подібними заходами вони прагнуть популяризувати велокультуру. Я вважаю, що любое мероприятие, которое направлено на развитие, ну не знаю, коммуникативных навыков у детей, каких-то вот, ну, какого дружелюбия, такие интересные события, это детям не хватает. Вот даже я общалась с родителями, вот они говорят, вот вообще, где кружок, говорит, есть по вело? Я говорю, я не знаю.